Плануєте ремонт, але не знаєте, куди тимчасово подіти речі? Renus Logistics допоможе вам. Ми заберемо їх в зручний для вас час і повернемо назад, як тільки вони вам знадобляться. Довірившись нам, ви отримаєте попередньо визначену вартість послуг, необхідний тип пакування, зберігання на будь-який період, дотримання температурного режиму зберігання з протипожежною безпекою, охорона 24/7. Renus Logistics – ваш надійний партнер з логістики.